Місто може лишитися без єдиної української книгарні. Вона стала заручником юридичного казусу. Майже півроку її власник поневіряється по різних інстанціях. Допомогти одній з найстаріших книжкових крамниць Черкас обіцяли чиновники різного рангу. Втім, на дверях криниці до сих пір висить табличка «Не працює». Чому 20 років все було добре, а зараз ні – наші кореспонденти. Черкаський Хрещатик поволі стає схожим на київський. На столичному, як відомо, вже немає жодної книгарні. Існує більший злочин, ніж палити книги. Не читати їх писав відомий фантаст. За його логікою, невдовзі всі ми можемо стати злочинцями. Бо за останній рік на Черкаському Хрещатику зникло відразу дві книгарні. На місці однієї нині продають матраци, доля ж іншої вже майже півроку висить у повітрі. Криниця – єдина книжкова крамниця в місті, де можна придбати винятково українські книги. Вона займає усього 12 квадратних метрів у музеї Кобзаря. Вірніше, займала. 31 травня цього року власнику вказали на вихід, посилаючись на розпорядження Кабміну. Бюджетним установам, які утримуються за рахунок державного бюджету, забороняється передача в оренду майна, незадіяного ними у безпосередній роботі. Я постійний відвідувач цієї книгарні. Майже половина моїх самих цінних книг – це звідси. Я коли це узнав, то мені просто стало страшно. Це вже виходить, що всі українські книгарні закриваються і в Києві, вже до Черкас добралися. Зібрані всі видання краєзнавчі. Це такий, це центральна краєзнавча криниця, цей магазин був. От. І те, що зараз цей магазин під загрозою зникнення, ліквідації – це дуже прикро. Книгарня жила в музеї більше 20 років. Останні 5 місяців вона є заручником юридичного казусу. Приміщення музею Кобзаря в комунальній власності, тому культурна установа його просто орендує в міста. Самі же здавати площу в суборенду їй за законом зась. Аби врятувати книгарню, її власник неодноразово звертався до чиновників. Розуміння було, відповіді були, але вирішення немає. І книгарня терпить збитки фінансові, тому що є зобов'язання перед партнерами, перед постачальниками. Ну і потерпають вже і читачі. Черкаські владці пропонували вирішити ситуацію так. Музей відмовляється від частини приміщення на користь міста. Виконком оголошує тендер. Той, хто його виграє, і орендує площу. Втім, очільницю музею такий варіант насторожив. Але ми боїмося, звичайно, таке рішення приймати, ми не приймемо його, тому що ну, сьогодні одна влада, одне рішення, а завтра можуть туди запустити якийсь магазин, там, який буде, ну, я не знаю, чимось іншим торгувати. Та іншого шляху в Черкаській мерії не бачать. Визначено методикою і передбачено розпорядженням Кабінету міністрів, я не знаю, яким чином. По-іншому можна вирішити. І тим більше втручатися в господарську діяльність краєзнавчого музею без їхньої відмови в будь-якому випадку ми не можемо на період дії договору оренди. Це незважаючи на те, що існує інший документ – закон України про посилення захисту майна підприємств книгорозповсюдження, який зобов'язує укладати договори оренди приміщень, в яких перебувають книгарні. Остання надія у Володимира Дядика на черкаських депутатів. Ті обіцяли розглянути питання на сесії міськради. Чи зникне напередодні Шевченкового ювілею єдина українська книгарня, стане відомо вже наступного місяця. Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, Василь Саєнко. Віка новини.